Гірські пейзажі, унікальні архітектурні рішення, прогресивні технології. 40 світлин виставки «Я відчуваю 25» покликані показати життя сучасної Республіки Словенія. Вона цьогоріч, як і Україна, святкує 25 років своєї незалежності. Організатори заходу, а це посольство та консульство Республіки Словенія в Україні, впевнені, ці фотографії здатні показати нашій нації один із варіантів шляху до процвітання. Вони дуже комфортні, добродушні і вміють дружити, як ми. Ну, я вважаю, що це... Очень интересная нация, интересная для нас. Смотря ее, возникает второе желание посетить эту страну, посмотреть, как там люди живут. Может, они чего-то большего добились, в чем-то, может, чего-то меньшего, чем мы, но это интересно. Мы очень осторожно относимся, бережем свою природу, свои природные источники. Любляна в этом году является зеленой столицей Европы, Европейского Союза, из-за качества жизни, из-за качества воздуха, из-за качества воды, из-за всех процессов, как переработки мусора, сохранения окружающей среды. Перш ніж приїхати до Дніпра, виставка побувала в Києві, Одесі, Житомирі та Харкові, зацікавила архітекторів, інженерів, екологів та культурних діячів. Хтось шукав просто натхнення, а хтось – відповіді на болючі запитання. Ось така от судьба цієї небольшої європейської країни може бути для нас образцем. Тобто, країна, яка пройшла через воєнні дії, яка одна з перших ввела євро із постсовєтських країн, и в результате сегодня чувствует себя очень неплохо, можно сказать, процветает. Поэтому дай Бог и нам учиться на правильных примерах. Кроме названия Любляна, Люблин, наверное, мы должны открыть целый мир, новую страну для нас, та, которую мы, ну, в всяком случае, я лично точно не знал. Судя по речи, нам обещают легкое и безболезненное получение визы в Словению и знакомство с этой страной. У Дніпрі виставка «Я відчуваю 25» гостює до 18 грудня. Далі її чекатиме подорож іншими містами України. Анастасія Фесюра, Олександр Височин. Новини 9 каналу.